Доброго дня усім, хто цієї миті на хвилі телеканалу «Миколаїв», студії «Нелі Толмач». І традиційно о цій порі в рамках програми «Розмова на тему» я запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. З нагоди відзначення 25-ї річниці Незалежності України 16 жовтня 15-го року по 24 серпня 16-го року в нашій області триває огляд «Є хліб, є пісня», ініціатором та організатором якого є Управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації. Огляд проводиться з метою пропаганди кращих здобутків та реальних досягнень різних галузей кожного району нашої області. А в ефірі телеканалу «Миколаїв» щочетверга ми говоримо про кращі культурні здобутки кожного району. І сьогодні черга за Новобужанами. У нас у гостях голова Новобузької райдержадміністрації Сергій Вікторович Іванов, а також Людмила Олександрівна Гострик, керівник студії декоративно-прикладного мистецтва «Джерело» Новобузького районного будинку культури. Я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні з нами. Ви знаєте, кожного разу, коли ми заявляємо про культуру певного району, воно завжди має свій окрас, свої емоції, своє бачення, свій колорит. І сьогодні певною мірою ми наших земляків знайомимо з культурою вашого району. І ось, Сергій Вікторович, до вас запитання, з чого варто би було почати знайомство з районом? Ну, взагалі Новобузький район має свої традиції. Це, мабуть, один єдиний район в Миколаївській області, в якому є два навчальних заклади. Всі знають Новобузький район з усіх точок нашої країни. Це педагогічне училище, яке було раніше назва, яке я сам закінчував. Зараз це Новобузький педагогічний коледж. Також у нас є аграрний коледж. Тому наше місто є студентське, молоде студентське місто. Дуже багато молоді приїжджають з усіх точок України. І мені, як чесно кажучи, сам ще молодий в душі, тому мені приємно жити в такому місті. Я сам народився в цьому місті, корінний новобужанин. Працюю на цій посаді і буду працювати, дай Бог, працювати і робити все для того, щоб наше місто залишалося завжди чудовим, молодим, квітучим, для того, щоб район все ж таки залишився Новобузький. Дуже це вірю, дуже це хочу. Змінюється законодавство, змінюються реформи, проходить децентралізація, але ми всі в душі все-таки надіємося, кожен керівник свого району надіється на те, що район буде і залишатися районом, і буде процвітати. Тому наші традиції великі. Студенти постійно проводять свої заходи. Педагогічний коледж і МІС вибирає, технікум також допомагають, КВН, в них свої традиції. Дуже великі традиції у нас, як то кажуть, у будинку культури. Будинок культури охоплює 27 закладів. Великий заклад по всіх сільських територіях, радах, також є свої мали невеликі будинки культури. Всі вони працюють, талановиті діти, і школа мистецтв, і, ну, я не можу даже всього перерахувати, того, що у нас відбувається в нашому районі. Але район, ще раз хочу сказати, славиться великими своїми традиціями. Також у нас відкрито, даже при простих будинках, от у нас є Оля Семенівна Репіхович, вона в себе в будинку зробила світлицю Вікторію в честь свого сина, який помер. Постійно проходять виставки. Наші молоді таланти, там і вишиванки, там і рукоділля. Різна тематика, але постійно приходять діти, приходять школи, дивляться, студенти, коледжу, аграрно-педагогічну. Тому все, просто все охопити, це просто неможливо. Скільки людей сьогодні в районі у вас? Ну, взагалі нас проживає більше 30 тисяч. Тому це такий невеличкий райончик, який знаходиться на берегу чудової річки Інгул. Дуже великі, красиві пейзажі. Живописні пейзажі. У нас є чудова Пелагеївська церква, яка була ще до 75-го року, якщо був колгоспний склад, вона ще була в чудовому стані, але потім вже люди почали розбирати для себе, для пам'яті, розбили її геть, але зараз встановлюють. Дуже чудова церква, на берегу річки. Запрошуємо вас відвідати це чудове місце, цей пейзаж. Постійно приїжджають люди з усіх точок України, тому дуже чудове пейзажне місце. Тому район чудовий.
і чудовий, і активно той, що активно розвивається, тому що дійсно багато заходів обласного рівня, в яких беруть участь новобужани. І ось Людмила Олександрівна Гострик – це яскравий представник творчості районної. І я хочу запитати вас, Людмила Олександрівна, ви корінна мешканка району? Ні, я приїхала так. із Житомирщини, живу тут вже більше 35 років. Я вважаю, що це вже мій край. Мої степи, річки, все. Да, туди я їжджу на Житомирщину, як на де народилася, як кажуть, свій край. Взагалі, Україна наша весь край. Безумовно, це загальна батьківщина. Да. Між тим, кожен регіон має свій колорит. Ось коли ви вперше приїхали до нас на південь, ось що вас надихнуло? Перш за все, ставлю це запитання, тому що ви творча особистість. Ви відчуваєте це життя не так, як ми, пересічні громадяни. Ви, у вас кольорова гама навіть інша. Вспоминаю степи. В дитинстві я народилася біля лісу, виросла в лісі, і тут прийшла. Немає лісу, щоб піти десь заховатися, якісь листочки позбирати. Степи, степи, степи. Без краї. Без так? краї, да. Це було завжди, ну, трошки я дивувалась цьому. Потім я навіть не зрозуміла, коли це прийшло, ця любов мене до степу. Дітей зараз, студійців, як вивожу десь на замальовки, да, вони малюють степ. Оці хліба, квіти, маки, ці іменно новобузькі, можна сказати, дуже красиво тут. Безумовно, красиво. І ви знаєте, ось у цьому свій наш колорит. Мешканців півдня, бо ми широкі душею, ми, знаєте, так гаряче відчуваємо це життя. І особливо для мене цікаво, що не дивлячись на цю загальну палітру, кожен район має своє особливе представлення. І саме зараз, шановні, я хочу, щоб ви відпочили і розслабилися, тому що попереду у нас така невеличка замальовка про свята і будні Новобузького району. Давайте подивимося.
така яскрава, насичена палітра культури Новобузького району. І саме зараз, Сергію Вікторовичу, трохи пофілософствуємо, можливо. Ну, хотіли би почути вашу точку зору, що ж дозволяє сьогодні нашим землякам, нашим сучасникам підтримувати оцю активність? Тому що переживаємо, можливо, найскладніші часи, так? Реалії такі серйозні, і стоїть питання життя в цілому. Між тим, творчість буяє, дітей скільки задіяно, ми бачимо активні заходи, і дорослі, і діти в єдиному такому творчому колі. Все ж таки, що рухає сьогодні сучасниками? Ви затронули цю тему, навіть в часи війни 41-45 року. Всі чудово розуміють, без культури неможливо продовження, тому що війна війною, але на передовій постійно відбувалися концерти, постійно була якась відрада, віддушена нашим бійцям. І зараз та сама ситуація. Там проходить війна, але ми не повинні забувати про нашу культуру, тому що наші бійці, в яких є діти, які зараз там воюють, в Донецькій, Луганській області, їхні діти знаходяться зараз вдома. Вони постійно чекають свого батька, вони чекають від нього вісточки, і цих дітей потрібно якось відволікти від тих проблем сімейних, підтримати їх. Тому ми повинні зараз, тяжко нам, не тяжко, хоч і буденні справи, хоч зараз у нас сьогодні в районі похорон бійця нашого ховають села Новоюрівка, але ми все рівно повинні разом працювати, допомагати нашим дітям, шукати коштів, звичайно, не вистачає в районі. Але є меценати, які постійно допомагають, які розуміють цю ситуацію і допомагають нашим діткам при переїзді міста Миколаїв на різні конкурси, на різні виставки. Ми повинні разом працювати для того, щоб ці наші діти відчували себе захищеними, відчували, що їм допомагають і за них просто не забувають. Тому ми будемо робити все для підняття культури взагалі в районі. А Сергію Вікторовичу, ось таким чином, знаєте, можливо, ви назвали складові патріотизму нинішнього. Між тим, як ви вбачаєте в цілому, що, якщо з огляду на нашу сучасність, що таке патріотизм і як ось ваші земляки його відчувають? Тому що творча палітра, ну ми народ такий, ми широкий душею, пісня лине і хочеться тяжко чи не тяжко, ми якось самі себе надихаємо і малюємо, і співаємо, і танцюємо. Між тим, знаєте, такі основні моральні засади, і одна з таких – це патріотизм. Ну, взагалі, слово патріотизм, багато хто підмінює це поняття. Патріот – це людина повинна бути в душі. Вона не повинна вийти, якщо людина вийшла просто з синьо-жовтою стрічкою поцепила, але вона в душі не розуміє цього, то це не патріот. Патріотизм повинен розвиватися з самого початку від душі. Ми повинні дітям нашим прививати із самого маличку, з дитячих садочків, щоб вони розуміли, що таке країна, наша Україна. Батьки, в першу чергу, вдома повинні це казати і розповідати. Вони повинні вкласти дітям в душу те, що патріоти – це одне, але повинні ми ще берегти свій рідний край. Ми повинні не ходити кидати бумажки мимо урни. Ми не повинні, я вбачаюсь, плювати на вулиці. Ми повинні робити все для того, щоб наше місто було чудове. І також не тільки місто, але далі буде розвиватися і область, і вся країна. Тому патріотизм повинен йти від душі, від батьків, особливо від вчителів. Тому що вчителі – це вихователі з дитячого садочка, це також вчителі, вчителі в школах, вони той лакмусовий папірець, який впитують наші діти. Вони дивляться по поступках, вони дивляться по словах, вони, як то кажучи, заглядають вчителю в рот, вони хочуть почути від нього ту інформацію, де вчитель повинен донести, що ми справжні українці, ми патріоти, і нам другої країни не потрібно. Ми живемо, ми виросли і хочемо померти в цій країні, але в своїй рідній країні. Бачите, ну, хочемо померти, а поки що щасливо жити. Які складні часи, між тим важливі часи, так? Тому що кожен з нас, мешкаючи, проживаючи тут, на півдні України, ми щасливо жили і ніколи не замислювалися над тим, над такими основними життєстверджуючими поняттями. А сьогодні ми маємо кожен зробити свій вибір і визначити десь всередині, що відбувається. Людмила Олександрівна, ви працюєте з дітьми. Ось ви саме той лакмусовий папірець, про який говорив сьогодні Сергій Вікторович. Як ви відчуваєте, наскільки діти гостро відчувають особливості наших реалій, і які взагалі сучасні діти? Кажуть, діти зараз мобільні, да, телевізор, комп'ютери, їх не можна відділити, як кажуть, від війни. Вони це все бачать, що зараз робиться в Україні.
мабуть, навіть в своїх малюнках вони це показують. Ну, ми стараємося, мабуть, дітей трошки відгородити від цього. Хай вони бачать тільки красиве, прекрасне. І таке ось студія образотворчого мистецтва «Барви», вже вона 13 років працює народна. І «Джерело» це я веду теж 25 років. Це основні такі дві студії да, на базі? В районі, так. Да. І центр позашкільної роботи задіяні всі там майстри і дуже талановиті діти. Багато показують у своїх роботах діти сучасність. Стараємося оці чорні кольори, щоб вони менше їх малювали. Перетворити все ж таки, да, на різнобарв'я. Хай буде щасливе дитинство у дітей. Скільки ви вже працюєте, ви особисто у цій сфері? Ось 25 років. 25 років. Як ви починаєте сьогодні ось процес спілкування з дитиною? Ось на що ви ставите? Тому що, ви знаєте, діти... Мені здається, все ж таки діти лакмусовий папірець, вони їх не підманути. Чи вірю, чи не вірю. Хочу ходити до Людмили Олександрівни, і буду ходити, не хочу, не піду. Не примусиш, не заставиш. І ось якщо відбувається оцей процес між вчителем і дитиною, і налагоючиться цей зв'язок, все, далі все буде. Ось чого ви починаєте спілкування? Ну, давайте так, з 5 років, з 4 да, років приводять. От така малеча йде, так? Батьки, так, да, батьки приводять. Геть маленькі. Перше питання, це дитина хоче, чи так, мама хоче? Чи... От він вдома малює, трошки він малює. Значить, сам перед це батьки побачать. Оце творчість, що розвивати треба в дитини. Тоді вони приводять до мене його, чи її. Сядемо, побалакаємо, помалюємо. Ну що, тобі подобається тут? Подобається, дитина каже. Будемо добре, тьотя добра, все навколо красиве, чим не подобається. Не б'ють. Малюємо, творимо. Багато в нас студія оформлена дуже красиво. І коли оці оченята заходять, і їх вони заходять як в інший світ сюди, все прекрасно і красиво. Так що, мабуть, треба до кожної дитини знайти якусь, звісно, доріжку. Дуже мало дітей, які прийшли до нас в студію, потім просто так підуть. Не йдуть від вас, да? Так, дуже рідко буває. Навіть якщо вони підуть, вони прийдуть через рік, через два знов. Та я ж тебе, ти що навчався? Ну, я там ще десь був, ще. Потім вони приходять. І до 18 в технікум, в педколеджі вже навчаються, приходять, заміж виходять, своїх дітей приводять до нас. Нас дуже багато вже дітей поприводили, своїх же ж, і розказують. А вон мамина робота висить, бачите? От я обожнюю такі історії слухати, тому що дійсно, знаєте, кожен район – це окрема родина. Всі про одне одного знають, родичаються, живуть одним, одні настрої, одні прагнення певні. І коли, знаєте, це такий особливий певний зріс і певний настрій. І якщо ось, шановні друзі, ви відстежуєте наші ефіри по четвергах, кожного разу навіть історія інша розвивається в рамках певного району. І дуже цікаво, знаєте, ось налаштування батьків. Ви спілкуєтеся з дитиною, між тим батьки слухають. Наскільки батьки сьогодні зацікавлені в тому, щоб розвивати свою дитину, і вони відчувають, як правильно це робити, або вони прислухаються до ваших порад? Вже те, що дитину ведуть у 4-5 років до студії, це вже батьки займаються показник. Да, це вже показник. Також вони працюють із дитиною. Не тільки батьки, бабуся там може помалювати. Так. І діти навчають, да, поряд. І вони навчають, ага, і маму там, і щось, і бабусю, що щось так, де так. Оця зацікавленість. Я не знаю, я просто роблю свою роботу. Я люблю малювати і передаю те, що дітям робить. Ось тут представлені, малювати. Це дитячі роботи чи дорослі? Це дитячі роботи і дві роботи тут Тетяни Васильівни в студії «Барви». І, керівника, так? Так, керівника. Вона також народна студія. Вона працює 13 років на цій студії. І моя робота там маленька десь там зверху теж представлять. Діти перевершують нас уже. Вони вчать вас? Да. Чи це такий взаємний процес? Ми навчаємося в них. Да. Це може і повинно так бути.
ми навчаємося щось у них, а вони в нас, коли маленькі. Безумовно, я з вами згодна, тому що коли ми спілкуємося з дітьми, це має бути взаємний процес. Вони мають чути нас, а ми маємо дорослі чути їх, і тоді відбувається оцей контакт і відбуваються вже результати. Знаю, що сьогодні ваші вихованці вже пішли вашими кроками. Да. Розкажіть, будь ласка, де навчаються діти? Поліщук Лена, Олена, вона дівчинка прийшла, тільки навчалася на 2 роки. Пізно прийшла. Дуже жалію, що пізно прийшла. Вона поступила в університет культури ваш. І навчання зразу вона на Київ мечтає. Далі і далі. Сережа Дон закінчив студію нашу, закінчив університет культури і закінчив академію мистецтв Київську. Да, Київську, да. Його побачили, хлопчика цього тут. Це живопис, так? Напрямок. Живопис, да. Іконописцем зараз став. Іконопис. Да. Виставки і в Америці їхні виставки проходять. Тільки, на жаль, він зараз проживає. За межами України. Да, в Росії проживає. Ну нічого, приїжджає. Вчора тільки мама його принесла, передала нам картину в студії. Велику картину він подарував нам в студії. Тому каже, що ви мене побачили, мій талант побачили перші. Мені це дуже приємно. Це йому було 6 років, мама привела. Людмила Олександрівна, я хочу сказати, що від вас якраз на місцях, там у районах, у селі і залежить майбутнє світ дитини, тому що побачить, розкриють і піде дитина своїм шляхом. А якщо залишиться поза увагою дорослих, ось можливо і життєвий шлях ось якось по-іншому складається. Між тим, Сергію Вікторовичу, багато запитань, знаєте, таких риторичних сьогодні. Як повернути молодь, яка йде відкриті світи, все ж таки до нас, на Миколаївщину, в район, щоб вони приїздили як вже досвідчені фахівці і були на своєму місці зацікавлені у своїй роботі? Ну, взагалі-то, коли вже стабілізується економічна ситуація, тоді вже можна говорити про повернення. Тому що всі ми чудово розуміємо, на великих містечках знайти роботу дуже тяжко. А тим більше профінансувати і дати якось цій дитині, яка закінчила зараз, він студент або закінчив вже навчальний заклад, йому потрібно дати нормальну заробітну плату, з якою він може прожити з сім'єю. Тому, дай Бог, все стабілізується, стане все на місця. І я вірю, я дуже вірю в те, що війна закінчиться і Україна почне процвітати. Без цього просто неможливо. Безумовно, зараз іде низка реформ у різних галузях, і ми чекаємо дійсно зміни на краще. Ну що ж, попереду у вас огляд, ви чекаєте гостей, у вас зараз є прекрасна можливість запросити всіх миколаївців до себе в гості, привідкрити трохи таємницю, що можна буде побачити. Я так впевнена, що зараз весь район просто в очікуванні, тому що це, знаєте, такий зріз у різних галузях, і готуєтеся, можливо, вже і готово все. Ну, як вам сказати, готово не може бути. Постійно зміни, постійно декорації готовляться. Я не можу відкрити секрети зразу кому, тому що це буде, якщо смотр, повинен бути секрет. Угу. Кожен район не хоче відкривати. Всіх запитують, що там буде, але всі мовчать. Ми також зробимо таку невеличку таємницю, щоб це було для вас маленьким сюрпризом. Витримаємо паузу. Да, витримаємо паузу, але хочу сказати одне, що ми прийняли естафету від Казанківського району, ми поїхали, подивилися, дуже чудово провели вони дітки з задоволеннями тим, що ми побачили. І тому ми також готуємося для того, щоб, як то кажуть, не впасти грязь в лицо. Безумовно. Ми працюємо і вже 12 числа чекаємо всіх, хто бажає до нас приїхати, подивитися на Обузький край, зустрінемо, покажемо. І... А чи задоволені будуть чи ні, то вже зроблять висновок. Думаю, що все буде добре. Між тим, все ж таки, з нашої журналістської такої справи не можу не поставити все ж таки, ну хоч трошечки розкрити, на що ви більше ставите все ж таки? На культурні традиції, чи є досягнення з інших сфер, на дорослий досвід, чи молодь у вас буде представлена більше? Дивіться, у нас буде представлено все. Так. Ми хочемо охопити, щоб бачили, як у нас працює. У нас, ну... Можемо навіть сказати, у нас є колектив такий в селі Софіївка, Панянки. Це прості жінки.
які фольклорний колектив, да, фольклор, вони самі зібралися і вирішили, давайте будемо танцювати. І в них зараз чудовий колектив, вони постійно... Співати чи танцюють? Ні, вони танцюють. Це танцювальний колектив. Вони постійно приймають участь в себе в селі на всіх заходах. Вони приймають участь в районних заходах. Тому, вже бачите, я вам відкрив одну таємницю. Тому ви побачите, як ці жіночки танцюють чудово. Я просто в захваті, молодці. Також побачите, як танцюють наші діти. Також побачите, який в нас є чудовий театральний колектив. У нас... дуже чудові сценки проводять. Тому я вже і так багато вам так розказав. Ну, зробив добре таку маленьку інтригу і... Чекаємо. Я думаю, що дійсно буде цікаво, тому що, ви знаєте, ось... класні заходи, які гуртують людей, які об'єднують людей, які об'єднують на основі традицій. І дуже добре, що ви привідкрили такі моменти таємниці, тому що ви спрямували все ж таки на традиції. Добре, коли в рамках нашої культури поєднується і досвід, і все ж таки дорогу за молоддю, малеча буде представлена. Я бажаю вам удачі. Я впевнена, що все буде добре, як завжди. Ми народ роботящий і... як би там не було, як би не було складно, ми показуємо всі найкращі свої досягнення. Я бажаю, щоб район розвивався, і навіть питання не стояло, чи буде, чи не буде. Буде. І буде все добре. Дякую, що ви були в нас. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам всього найкращого. І залишайтеся надалі на нашій затишній хвилі. До зустрічі на хвилі телеканалу «Миколаїв».